Бюджет на наступний рік прем'єр Денис Шмигаль охарактеризував як реалістичний і збалансований і спробував розвіяти міфи. Дефіцит, за словами глави уряду, складе 5,5%. 100 додаткових мільярдів держава розраховує отримати за рахунок митниці та виходу підприємств із тіні. Шмигаль пообіцяв не різати жодних соціальних видатків. Мінімальна зарплата вже з січня складе 6 тисяч гривень і до наступного грудня виросте ще на 500 гривень. На 26% вищі зарплати прем'єр обіцяє освітянам, на третину більше отримають медики. Грошей на медицину наступного року виділять найбільше за часів незалежності – 161 мільярд гривень.